Доброго ранку, 8.30. Ми продовжуємо розповідати про події четверга, 26 липня. В студії ведуча Світлана Поробок. Гармата від радянського танку КВ-2 досі перебуває на території Хмельницької міської ритуальної служби. Інформацію про це підтвердив начальник цього комунального підприємства Сергій Бортніков. За його словами, гармату поки не реставрували. Історик Ігор Западенко каже, знахідка є унікальною для Хмельницького, адже подібних танків чи їх частин майже не збереглося. Нагадаю, гармату від радянського танку КВ-2 знайшли у липні минулого року під час будівництва офісних приміщень поблизу залізничного вокзалу. Кадри, як її відкопують, ви зараз можете бачити на екрані. Акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзер повідомляє, за ніч народилося 11 дітей, 5 хлопчиків і 6 дівчаток. Найбільша вага дитини – 3 кг 700 грамів, найменша – 2 кг 850 грамів. У ніч з 25 на 26 липня, повідомляє тимчасово виконуючий обов'язки прес-секретаря патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, на автошляхах Житомир-Чернівці та Стрий-Знам'янка патрульні не виявили нетверезих водіїв за кермом, не було на цих автодорогах і дорожньо-транспортних пригод. А на дорозі Н-03 через негоду на проїжджу частину впали 3 дерева. Поліцейські та рятувальники дорогу розчищали і відновили рух транспорту. У Хмельницькому на службу 102 за ніч надійшло 48 викликів. У більшості це скарги на порушення тиші та розпиття спиртного в недозволених місцях. Патрульні виявили водія, який кермував автомобілем «Рено Трафік» з ознаками алкогольного сп'яніння на вулиці Залізняка. Дорожньо-транспортних пригод патрульні не фіксували, а порушень правил дорожнього руху патрульні нарахували 35. Кіно «Просто небо» покажуть завтра в мистецькому дворику Хмельницької дитячої музичної школи номер 1. Усі охочі зможуть переглянути романтичну комедію «Пазл». Початок кіносеансу о 21:30. Цього разу ми демонструватимемо фільм аргентинського кінорежисера Наталії Смірнов «Пазл». Власне, фільм про те, як захоплення головною героїнею таким процесом, як складання картинок, так, складання пазлів, може вплинути, власне, на життя. У серпні, каже Ольга Брижань, у мистецькому дворику заплановано 2 покази артхаусного кіно. Нагадаю, першою стрічкою, яку тут показали, була біографічна драма «Запалюючі зірки». Її демонстрували 13 липня. Завтра хмельничани обговорюватимуть підвищення вартості проїзду в громадському транспорті. Про це повідомив заступник міського голови Андрій Бондаренко. Громадські слухання відбудуться о 17-й годині в приміщенні міського будинку культури. Нагадую, згідно з проєктом рішення, який оприлюднили на сайті міської ради, проїзд в автобусах та маршрутних таксі Хмельницького здорожчає до 5 гривень, у тролейбусах – до 3. Також, за словами Андрія Бондаренко, з осені в обласному центрі планують запровадити електронний квиток для пасажирів. Хто його не матиме, за проїзд платитиме на гривню більше. Чемпіонат України з велоспорту на шосе сьогодні стартує в Хмельницькому. Віце-президент Федерації велоспорту в області Анатолій Білик повідомив, сьогодні день прибуття спортсменів. Завтра вони розпочнуть змагання з командної гонки на 25 кілометрів. У програмі чемпіонату ще групова гонка та гонка «Критеріум». Змагання триватимуть до неділі, і 29 липня судді визначать та оголосять призерів чемпіонату України з велоспорту на шосе. Наш випуск завершено, але робота на нашому каналі продовжується. До вашої уваги – «Твій ранок». Ми з вами зустрінемося о 13:30.